Фото з парасолькою під дощем, зранку у тумані і з гарячою кавою біля кав'ярні. Це фотозйомки, які найбільше запам'яталися Валерії. А погляд на мене. І ручку опусти, заховай її. Дівчина обожнює об'єктив камери і фотосесії замовляє частенько, особливо восени. Мені вони дуже подобаються тим, що дуже гарно виходить пейзаж, атмосфера. Мені взагалі пора року більш подобається якраз таки восени або осінь. Тому такі фото більш запам'ятовуються. Дуже багато залежить саме від фотографа, від того, яку енергію він передає, як він з тобою працює, підтримує. Які осінні локації у Дніпрі найпопулярніші? Запитаємо у фотографів. У топ-3 – парк «Зелений гай». Тут галявини, сходи та затишні лавочки. Для сьогоднішньої зйомки ми використали лише ковдру, гарний парк і все. Вийшли гарні дуже фото. Восени найособливіші фото через те, що тільки в цій порі року дуже багато фарб. А це вже інше місце – тунельна балка. Тут місточки, струмочки та інші гарні пейзажі. Червоні, жовті та помаранчеві. Із такими кольорами асоціюється осінь. На фото вони виглядають тепло та затишно. Створити цікаві та естетичні світлини можна як на вулицях міста, так і в обіймах парків. Я чисто для себе навіть можу поділити осінні зйомки на дві категорії. Так, перша категорія – це про тепло, про затишок, про любов, тобто це сімейні зйомки, історії кохання. І друга категорія – це, знаєте, як погода, буває дощова, пасмурна, і це такі депресивно-сумні зйомки. Цікаву локацію можна створити і власноруч, говорить фотографиня Наталя. Не обов'язково орендувати студію чи купувати реквізит. Просто небо на галявині, гарбузи, яблука, кукурудза, а ще сіно, листя та квіти. Локація зроблена, в принципі, із підручних матеріалів. Все, що було вдома, все, що вдалося знайти. Все. Некоторі елементи з огорода, навіть з бабушкиного, тут нам в допомогу прийшлося. В принципі, немножко фантазії і все вийде. Фотографи кажуть, гарна локація – це лише половина успіху. Інші 50% – натхнення та гарний настрій. А затишних світлин вам бажають Антоніна Чайко, Юрій Смірнов та Олег Родіонов. Open News – телеканал відкритий.